30 ухилянтів від мобілізації затримали за вихідні прикордонники Мукачівського загону. Чоловіки намагалися незаконно потрапити до сусідніх Угорщини та Румунії. Усі затримані призовного віку – жителі різних регіонів країни. Частина до кордону пробиралася самотужки, з іншими були провідники. Таким чином, підзаробити намагаються навіть неповнолітні. Прикордонники за 400 метрів до кордону затримали двох місцевих хлопців-підлітків, які супроводжували двох чоловіків-жителів Запоріжжя. Хлопці збиралися зробити прохід для ухилянтів через загороджувальний паркан на кордоні. За свої послуги взяли по 3 тисячі доларів. Усі затримані правопорушники тепер відповідатимуть перед законом.